Мої вітання, мої любі і дорогі, ми на каналі Сімно Свята і вітаю вас, я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні вітання полинуть для чарівної дівчини Тхір'яни із селища Товсте Чортківського району, що на Тернопільщині. Юні солодкі 18, чудове повноліття і поспішають привітати тебе, Яночко, любляча матуся Ірина і тато Ростислав. Сьогодні день народження у нашої прекрасної донечки Яночки, у найкрасивішої і доброї дівчинки у цілому світі, кажуть твої рідні. З твоїм народженням наше життя повністю змінилося. Бо ти подарувала нам справжнє щастя, якого нам так не вистачало в житті. Ми хочемо тебе сьогодні привітати і побажати тобі від душі, наша найдорожча квітонько, тільки здоров'я і справжнього щастя. А все інше у тебе обов'язково буде, бо ти у нас справжня молодчинка, справжня розумничка, красуня. А тому заслуговуєш на найкращі подаруночки від життя. Сяй і надихай, квітни і розквітай у своїй юній красі і просто радуй нас усіх своїм душевним теплом. Ми щиро хочемо, щоб ти, наша рідна, була найщасливішою у світі, щоб ти ніколи в житті не сумувала, бо ти народилася для того, щоб мати справжнє щастя в житті. Нехай усі, абсолютно усі твої побажання і мрії збудуться. А ми завжди будемо у тебе на підтримці. І для твого щастя ми готові зробити абсолютно усе, кажуть твої батьки. Нехай все в твоєму житті буде саме так, як того захочеш саме ти, наша дорога. Я ж бажаю тобі сміливості та впевненості у житті. Сміливо до всіх життєвих перемог. А пісня в дарунок від батьків нехай прикрасить сьогодні твоє свято. Летіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літає квасняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки му з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна. Єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, не була ти доню у світі, з ким би доля тебе не звела. Хочу я, щоб весна в буйнім світі у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. А любов моя мила дитино, і з тобою хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо.